Про салон інтер'єру можна казати дуже багато, адже саме тут ретельно слідкують за якістю та актуальністю представлених позицій у кожному інтер'єрному напрямку. Постійно навчаються новому. Темі паркету в інтер'єру приділяють особливу увагу. А в тандемі з експертом сьогоднішньої рубрики «Дизайн-клас» архітектором Олександром Грабовським про паркет ви дізнаєтеся майже все. Олександр Грабовський – один з найвідоміших сучасних архітекторів, засновник власної дизайн-студії, переможець багатьох конкурсів. Ми бажаємо і прагнемо створювати простір, що буде існувати поза часом і не буде залежати від моди та тенденції. Одна з ідей студії. Одной із самых положительных характеристик паркета является, конечно же, его экологичность. В своих интерьерах я очень люблю дерево и большое внимание уделяю паркету. Это очень важно. Это очень важно, самое главное, для здоровья человека. Ну и это уют, это красота, это всегда стильно, уютно и красиво. Паркет – покриття універсальне, адже його використовують у більшості існуючих стилів. І лофт, і класика, і мінімалізм. Він будь-де виглядатиме гармонійно. Важливу роль тут має малюнок укладки і дерево, з якого виготовляють паркет. Вот это палубная укладка. Палубная укладка – это максимально хаотичная укладка паркета, которая позволяет, да, наверное, его и по ширине, и по длине максимально интересно выложить, да? То есть, если мы его сравним с более классической укладкой, елочка, которая достаточно популярна была давно и сейчас вернулась там, в 2017-2018 году как в паркете, так и в керамике, то есть тут другой размер самих ламелей, дощечек. Он более маленький, короткий и совсем другой рисунок создается. Ну и, соответственно, эффекты применения его, ну, немножко другое. Ялинка – прототип новостворених видів укладок, і шеврон – один із них. Але значна відмінність – більший розмір ламелей. Ми бачимо, як стикуються ці короткі ламелі. Тобто вони підрізаються, і стик виходить другий, теж цікавий, більш, мабуть, стильний і сучасний. Якщо це більш класичне рішення, то я бы сказал, это более современная подача. Также очень интересным в последнее время это паркетная мозаика. Рисунки самих дощечек могут быть очень разные, и эффект, соответственно, иногда очень даже непредсказуемый. Досвідчений архітектор-дизайнер знає, матеріал паркету, покриття і укладка змінюють вигляд підлоги за рахунок заломлення світла. Паркет може бути і матовим, і глянцевим. Также одно из очень важных вещей в паркете – это его тактильные ощущения. То есть это фактура дерева, он может быть под маслом, он может быть вскрыт лаком, он может быть состарен, тогда босиком вы почувствуете каждый стык и натуральность этого материала. В этом его изюминка. Если вы привыкли окружать себя натуральными, естественными материалами, и если вы любите неповторимость природы, а утром хотите босиком пройтись по натуральному дереву, то ваш выбор – паркет. Исследовав наши продажи за последнее время, мы смело можем разделить наши покупатели на две группы. Первая – это те, которые привыкли к натуральному дереву и понимают, что пол может быть только паркетом. И вторая – это молодые активные ребята, которые следят за современными трендами и выбирают эко. Щодо правильного вибору брендів паркету, для вас ще кілька корисних порад. На сьогоднішній день существует дві великі групи производителей паркету. Перше – це производство в Україні, друге – це производство за її пределами. Ми рекомендуємо вам вибирати паркет і бренд з історією. Также хотелось бы дать еще несколько практических советов для выбора. Первый – выбирайте паркет глазами, нравится, не нравится. Второй – обращайте внимание на тактильные ощущения. У паркета бывают совершенно разные виды покрытий. И третье – определитесь, ваш паркет в вашем дизайне, какую будет играть роль. Он будет или акцентом, или хорошим фоном. Маємо надію, що сьогоднішні поради вам допоможуть зробити правильний вибір. А якщо ви архітектор або дизайнер і бажаєте знати більше, салон Інтер'єру запрошує 17 квітня на презентацію паркетної дошки бренду ESCO, де буде оголошено про конкурс з головним призом – путівкою до Праги. Дізнайтеся подробиці у менеджерів салону.